Чому перенесли історичний запуск ракети «Маска»? Американська допомога українському військові, а також зворушлива історія про вуганського хатико. Мене звати Юлія Осьмак, і в етері четвертого «Час чужоземних ЗМІ». Сполучені Штати Америки готові надати Україні 125 мільйонів доларів військової допомоги. Про це повідомляє CNN із посиланням на посадовця Міноборони та помічника конгресмена. Як повідомив Конгресу і Пентагон, наша держава може розраховувати на додаткову допомогу через те, що домоглася необхідного прогресу у ключових реформах. Передусім йдеться про боротьбу проти корупції. Києву планують передати мобільні радіолокаційні системи, які виявляють і відстежують наближення артилерійського і ракетного вогню, десятки машин швидкої допомоги, засоби захищеного зв'язку, серед яких 100 тактичних планшетів, а ще два катери, що конче потрібні через постійні провокації росіян у обох морях. Зазначу, що це друга частина із 250-мільйонної допомоги, яку Конгрес затвердив українцям цьогоріч. Гонконг втратив статус автономії у складі Китаю. Про це Конгресові заявив держсекретар США Майк Помпео, розповідає видання The New York Times. Усе через те, що китайська влада ухвалила закон про національну безпеку Гонконгу. Згідно з документом, у місті заборонять будь-які мітинги проти влади Китаю. Місто фактично втрачає право на самоврядування. Пекін зможе втручатися як в економічні, так і в політичні справи. За словами Помпео, Сполучені Штати переглянуть торговельні відносини із Гонконгом, а його громадянам стане складніше дістати американські візи. Поки Вашингтон погрожує КНР новими санкціями, гонконгці протестують проти такого рішення Пекіна. В самому ж КНР вважають це внутрішніми справами, в які не треба втручатися чужоземцям. Місцеві урядовці переконані, відносини зі США і так уже на межі холодної війни. Історичний запуск корабля SpaceX, який мав доправити двох астронавтів на міжнародну космічну станцію, не відбувся у запланований час. Про це пише американське видання The New York Times. Пілотоване судно Crew Dragon мало рушати напередодні за півгодини до опівночі за київським часом. Проте через негоду старт відклали. І то останньої миті, коли всередині вже перебувало два досвідчених астронавти – 49-річний Роберт Бенкен і 53-річний Даглас Герлі. Точність вилету відіграє ключову роль, бо навіть найменша затримка не дасть змоги кораблеві перетнутися з міжнародною космічною станцією. Наступний історичний запуск, сподівається, успішний, планують здійснити у суботу. Зазначу, це вперше в історії приватна компанія відправляє людей у космос. Греція, аби захиститися від мігрантів, планує збільшити паркана на кордоні з Туреччиною. Як розповідає видання Касімеріні, найближчим часом Еврос, місце максимального напливу шукачів щастя, охоронятиме поліція, а згодом їй на зміну прийде 400 новобранців-прикордонників. Останні через коронавірус змушені проходити підготовку довше від запланованого. Нагадаю, що в березні на грецько-турецькому кордоні спалахнули сутички між прикордонниками та прохачами притулку. Туреччина тоді звинуватила Грецію у надмірному застосуванні сили. Атени переконували, їхні сусіди допомагали нелегалам перетнути державну межу. Мародерство і перша жертва. В американському Мінеаполісі не вщухають протести через поліцейське свавілля. Як пишуть у Мінеаполі Star Tribune, під час акції застрелили людину. Підозрюваного правоохоронці вже затримали, безлад у місті третю добу. Люди чинять погроми, підпали та грабують крамниці. Поліція вгамовує мітингарів сльозогінним газом. Масові заворушення спалахнули через смерть водія афроамериканця Джорджа Флойда. У понеділок, у день, поліція його зупинила, але чоловік почав чинити опір. І полісмен застосував задушливий прийом, поставив затриманому коліно на шию. Флойд говорив, що нічим дихати, і просився, щоб його не вбивали. Чоловіка непритомного ушпиталили у лікарню, де він помер. Манчестер Юнайтед купуватиме футболістів на борг. І все через кризу, яка виникла під час напасти. Про це розповідає регіональна щоденна газета «Манчестер Івнінг Ньюс». За її даними, клуб англійської прем'єр-ліги узяв велику позику, аби пережити скруту. Мовиться про 140 мільйонів фунтів. Ця сума піде на підсилення складу команди для літнього сезону. Планують підписати трьох нових купанкарів. А ще пояснили, що крім трансферів, гроші треба на підтримку фінансової стабільності команди. Нагадаю, що сезон чемпіонату Англії ще в березні зупинила пошесть. Дати його рестарту ще не повідомили.
пляжі Австралії встелили медичні маски. Про цей інцидент розповідає британське видання Daily Mail. Люди прийшли на пляжі Сіднея після пом'якшення карантину, а те, що побачили, їх ужахнуло. Надбережжя було вкрите засобами захисту обличчя і пластиковими контейнерами. Виявилося, шторм перекинув вантажне судно, яке перевозило маски з Китаю до Мельбурна. 40 контейнерів із вантажем опинилось у воді. Щойно австралійці дізнались про цю історію, рушили на берег океану і самостійно дали йому лад. Американські вчені з'ясували, чи вбиває сонце коронавірусом. Про дослідження фахівців із Національного центру аналізу та протидії біологічному захисту від США пише ZME Science. Сонячне світло – природнє джерело вітаміну D, здатного підвищити опір організму інфекційним хворобам. Тож науковці вирішили дізнатися, як зірка в центрі нашої сонячної системи впливає на COVID-19. Під час свого експерименту дослідники помістили зразки вірусу на сталеві пластинки під лампи, які імітують природнє освітлення. З'ясували, сонце таки здатне знищити коронавіруса, хоча все залежить від тривалості впливу проміння, географічної широти і часу доби. Ідеальні кліматичні умови для руйнації вірусу – це обіднє сонце в Іспанії, в Португалії, Італії, Греції, Туреччині, Вірменії, Азербайджані, країнах Середньої Азії, Китаї, Японії та Південних Штатах Америки. Про пса, який більш як 3 місяці чекав на свого господаря поблизу лікарні, розповідає видання The Sun. 70-річного власника собаки, мешканця Уханя, ушпиталили з тяжкою формою пневмонії. Пес на прізвисько Сяо Бао, що з китайською прикладають як «маленький скарб», біг за машиною швидкою всю дорогу, а після цього став чекати на свого друга на території лікарні. Проте людина-побратим, на жаль, померла. Увесь цей час про собаку піклувалися працівники медустанови, прибиральники та власники маленьких крамничок, що містяться поруч зі шпиталем. Сяо Бао вже пройшов медичний огляд. Це безпорадний хлопчик, йому приблизно 7 років. Він здоровий, але дуже сумує. Історія пса зворушила китайські соцмережі. Там його порівняли з іншим знаним собакою – хатиком. Тепер для тварини шукають нової родини. Свідок, який може знати правду, в Аргентині суд вирішив допитати у справі про вбивство папугу. Про таке дивне рішення місцевих правників розповідає видання Daily Mail. Власницю папуги, 46-річну Елізабет Толедо, вбили 2 роки тому. Вона здавала квартиру 3 чоловікам. Тепер 2 із них підозрюють у цьому злочині. Як вважають правоохоронці, папуга повторює останні слова жертви. Саме тому суд у Буенос-Айресі вирішив його розговорити. Сторона звинувачення переконана, що такий допит дасть свої плоди. Робили ремонт, а відкупали унікальне поховання. Про те, як подружжя з Норвегії знайшло у власному будинкові могилу вікінгів, розповідає видання The Local. Пара мешкає в оселі, зведеній 1914 року. Під час карантину вирішили оновити теплоізоляцію, а коли зірвали дошки підлоги, знайшли намистину і сокиру. Як розповідає власниця будинку Маріян, спершу подумали, що це якісь іграшки, але все ж звернулись до археологів. Ті оглянули знахідку і припустили, що під домом була могила вікінгів. А знайдені намистина та сокира – це цінні артефакти, датовані 950 чи 1050 роком. Саме на цей час припало падіння доби вікінгів. Норвегія повернулася до християнства і стала одним королівством. Мар'яни і чоловік за знайдений скарб дістануть винагороду від держави. Тим часом ремонт їм доведеться відкласти, адже тепер тут розпочалися розкопки. Знайдені ж подружжям скарби уже відправили до музею. Довго чекаєте на посилку? Не впадайте у відчай. Мешканцеві канадського Торонто Еліотові Бернштейнові надійшло те, чого він чекав аж 8 років. Про цю історію пише видання UPI. Чоловік уже й забув про своє замовлення. Усередині був засіб для вкладання волосся і чек, датований 2012 роком. Користуватися товаром чоловік не став, адже термін його придатності уже скінчився. В канадській пошті пообіцяли розслідувати цей випадок. Кажуть, історія унікальна і їм лишається тільки здогадуватись, що ж насправді сталося. І це все на сьогодні. А про найцікавіші події у світі і що про них пишуть наші закордонні колеги, я розповім уже завтра. Живий етер на 4-му тим часом триває і далі час новин, тож не перемикайте.